Цьогоріч Криворізький Кривбас з'явився на баскетбольній мапі не тільки у Суперлізі. Команду, яка торік виступала у вишці, розділили. Частина гравців перейшла до Суперліги, з інших сформували колектив для першої ліги, який назвали «Кривбас-2». У очному протистоянні місцевого металурга та новачка першої ліги було гаряче. Умолоджений, але вже доволі зіграний склад запоріжців заволодів ініціативою. Активно набирали очки Андрій Величко та Артем Покоєнко. Гості не очікували такої активної гри, тому припускалися втрат, якими запоріжці чудово користувалися. У стартовій 10-хвилинці криворіжці трималися завдяки декільком оформленим ендванам та кращому відсотку дальніх – 21-19. Але у другій чверті запоріжці деморалізували суперника. Надійний захист та своєчасні перехоплення призводили до набору очок у швидкому відриві. Криворіжці за 10 хвилин пропустили 21 бал, а набрали лише 8. Підсумок першої половини матчу – 42-27. Пацаны все по-спортивному наглые, это очень приветствуется, только так добивается результат. Я хочу, чтобы мы тоже увидели это и были бы настолько же, а может быть и больше наглее, по-спортивному, позлее, чтобы добиваться результатов. У нас получилась вторая четверть провальная совершенно. Защита один в один не справлялись с противником. Поэтому получился провал. Та ось на старті третьої чверті криворізцям вдалося здивувати господарів. Змінивши лідера на підбираннях, зацементувавши захист та скориставшись серією помилок, гості зробили ривок 10-0. Та продовжити його не вдалося. Тайм-аути Кирила Вікторова повернули концентрацію у захисті запоріжцям. Десятихвилинку вдалося врятувати та зберегти комфортну різницю 67-50. И они отпахали вторую четверть отлично в защите, у меня к ним не было претензий. Но я сказал, что несмотря на то, как у нас будет складываться нападение, надо все равно возвращаться и биться, не дать забить в защите. Ну а после каких-то неудачных атак опускали руки, не возвращались в защите. У нас было ноль командных фолов, когда мы отрывы могли останавливать фолом, и я это требовал от ребят, они не выполняли. Заключна чверть змусила понервувати запоріжців, але у найважливіший момент з кращого боку проявили себе лідери «Металурга» – Марк Бер, Артем Покоєнко та Андрій Величко. До речі, останній став найрезультативнішим гравцем матчу із 36 очками. Підсумок – 86-77. Першу половину ми добре зіграли, з хорошим отривом закінчили, потім вийшли в третій, немного розслаблені. Начали пропускать легкие очки, начали какие-то потери непонятные, немного просели. Ну, в целом очень рад, что четвертый дожали. Очень важная победа и тяжелая получилась. Наступного ігрового дня запоріжцям вдалося продублювати успіх – 92-82. Тепер на запоріжців чекає виїзний тур проти колективу «Одеса-2». Поєдинки відбудуться 11 та 12 грудня. А повернення баскетбольної першої ліги до Запоріжжя можна чекати вже у новому 2022 році. Микола Замирайло, Андрій Снісаренко, ТВ5.